Ну, а я буду вітати в ефірі Юрія Федоренка, командира роти «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Я вкотре помітив, що звіти про фронт Генштабу, Інституту вивчення війни, Deep State і розвідок суттєво відрізняються. Попрошу вас спершу вашу загальну думку про ситуацію на фронті, аби доповнити картинку вищезгаданих ньюзмейкерів. Де зараз складніше, де нічого не відбувається, де, можливо, катастрофічна ситуація? Друзі, поважаю думку всіх і кожного, зокрема, хто оцінює експертно, що відбувається на фронті, але ми маємо довіряти виключно офіційним заявам Генерального штабу. Тільки Генеральний штаб повною мірою розуміє, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту, які позиції є сталими, де у нас є успіхи, де є позиції мігруючі, де противник може мати незначні тактичні успіхи, тільки вони. Відповідно, це дуже важливо, тому що, зважаючи на те, що багато джерел інформації, в людей в головах виникає плутаниця. Тому довіряємо виключно офіційним джерелам. Але все решту ми маємо також аналізувати для того, щоб своє враження теж можна було сформувати. Що стосується нашого напрямку, бригада 92 продовжує виконувати завдання на Бахмутському напрямку, зокрема наш підрозділ. Бахмутський напрямок продовжує бути одним з найпріоритетніших для ворога. Противник має чітке завдання повернути втрачені позиції, висоти, плацдарми. Як наслідок, на всіх відтинках вчиняє ударно-штурмові дії, задіюючи при цьому комбіновану живу силу, це і мобілізовані, і представники «Шторм-Зет», і десантники, і кадирівці, і спеціальні групи. І противник шукає, де ж це може бути слабке місце для того, щоб в подальшому розвивати успіх. Застосовує різні тактики, де штурмує після масованих обстрілів артилерійських виключно живою силою, десь підтримує свою живу силу броньованою технікою. Під час чинення цих дій, об'єктивно, за рахунок об'єднаної роботи бригад, які тримають оборону на відтинку, тобто комунікація вилаштована достатньо потужна, неперевершеної роботи наших артилеристів, які мають менше засобів, ніж противники, менше боєприпасів, але стріляють інколи як снайперської гвинтівки по противнику, за рахунок того, що є ще касетні боєприпаси і також засоби БПЛА, як розвідування, так і ударного типу дії, вдається ворога в ряді випадків зупиняти на підступах. Ті сили противників, які проходять до передових позицій, вступають в прямі стрілецькі бої з нашою піхотою. Піхотинці – це є найскладніша робота в силах оборони. Тому що деякі позиції, які були відбиті недавно, не вдалося ще облаштувати нормальним чином. І зараз уявіть, пройшов дощ, води по коліна, хлопці знаходяться там, доки відбивають атаки противника, паралельно готують позиції. І так відбувається цілодобово, і день, і вночі. І помінятися дуже швидко, оперативно не вдається. Тому кожен на своєму місці на поточний момент відпрацьовує максимально наполегливо і з повною самовіддачею. Як наслідок, на Бахмутському напрямку вдається забезпечувати позитивну динаміку і не давати противнику отримувати тактичні успіхи. Дякую. Я би хотів прояснити ситуацію. Ви кажете, треба довіряти Генштабу. Я вчора просто читав Deep State, і це не той сервіс, якому там, типу, який якось помилився, да, в чомусь або маніпулював. Це сервіс, якому довіряють українці. І він пише про просування біля Хромового, північніше Кліщівки, Первомайськ, Вербове, Авдіївський Терекон, біля Бахмута. Все це росіяни захоплюють. Я почитав коментарі просто під цим повідомленням вчора ввечері. Люди ніби рвуть на собі волосся, бісяться, зневірюються. Власне, цього уникає, можливо, Генштаб, коли звітує про неповну картинку фронту. Аби не дестабілізувати, не сіяти паніку, як бути просто з цим? Не з тим пов'язано. Дивіться, деякі позиції є мігруючими. Це як приклад наведу. Тобто, сьогодні там знаходилися сили оборони, завтра довелося здійснити маневр, їх зайняв противник, потім навалюється туди артилерію, відпрацьовується, вдається їх повернути назад. І тільки якщо такої можливості не вдалося здобути, противник захопив ту чи іншу позицію, через деякий час офіційно подається інформація, що така-то територія знаходиться за противником. Деякі соціальні мережі, зокрема і інтерактивні карти, вони подають цю інформацію швидше, ніж Генеральний штаб. Але ми маємо розуміти, що загалом значних тактичних успіхів противник не має. Якщо ми почнемо зараз говорити на окремих випадках втрачених окремих позицій, що противник має суттєві успіхи, це буде недостовірна інформація на 100%, і це може дійсно за собою в подальшому потягти негативні настрої.
Тому в нас є офіційне джерело, яке відповідає за інстанції, верніше, яке відповідає за ситуаційну обізнаність і подачу інформації, що відбувається на фронті. Це є Генеральний штаб. Тому моя позиція наступна, що ми аналізуємо все, але довіряємо ту інформацію, яку подає виключно Генеральний штаб. У нас дуже було багато прикладів, коли нам розповідали, як потрібно краще воювати, як потрібно краще здобувати ті чи інші результати. Але, друзі, ну, об'єктивно, тільки Генеральний штаб, головнокомандуючий, Верховний головнокомандуючий, керівник ГУРМО і ще ряд людей, які допущені до ставки, тільки вони володіють всією інформацією, розвідувальними даними, які є від наших міжнародних партнерів, реальною ситуацією на фронті, реальною ситуацією кількості боєприпасів, технічних засобів. І їм точно видніше, яким чином правильно організувати оборону або подальші ударно-штурмові дії. Якщо ми будемо кожен радити, як воювати правильно, ми позитивних здобутків мати не будемо. І давайте згадаємо, коли була Харківська контрнаступальна операція, яка дала можливість звільнити майже повністю Харківську область, яка дала можливість просунутися з поряду інших напрямків, тоді всі на піднесенні казали, о, молодці, всі точно знають, як краще. Коли зараз контрнаступ не відбувся так, як це анонсувалося, так і анонсувалося знову ж таки різного роду політичними діячами, засобами масової інформації, починають шукати відповідального і винного. Але давайте будемо відверті, що якщо б міжнародні партнери наші, які допомагають, наголошую, не виключно Україні, вони допомагають зберегти світовий порядок і подолати агресії і тиранії, яка зараз відбувається в державі, а саме Російську Федерацію. Якщо б об'єднана Європа, Сполучені Штати Америки дали повністю весь перелік, який запитували сили оборони, озброєння, технічних засобів, боєприпасів і решта того, силам оборони вдалося б здійснити поставлені перед собою задачі і наміри контрнаступальної операції. Зважаючи на те, що по ряду позицій є суттєві зволікання, зокрема по літаках, по керованих ракетах до них, то, звісно, ми не отримали той результат, на який, можливо, сподівалися і очікували наші міжнародні партнери. Але маючи менше особового складу, менше боєприпасів, менше техніки, в цілому ми є меншою державою, ніж Російська Федерація, з точки зору територіальності і населення, так? Нам вдається зупиняти потужну машину, потужну армію, яка переходить поетапно на військові рейки. То, напевно, сили оборони і головнокомандувач знають, як правильно потрібно воювати. Це при тому, що зараз, якщо це інтерв'ю подивиться ряд військовослужбовців, хто зіштовхнувся з негативними проявами, які є в Збройних силах України, оскільки це великий організм, той скаже, ну, типу, у нас повна нісенітниця, все відбувається не так. Кому довелося попрацювати в потужних командах з потужними командирами, той скаже, дійсно, це відповідає дійсності. Добре. Отже, нам не вистачає західної зброї, до того ж вона приходить з запізненнями. Це вплинуло на контрнаступ, анонсований ще навесні. На що попереду? Попереду зима, і чи будуть росіяни тиснути, чи вистачає нам засобів і сил станом на сьогодні, боєприпасів, чи ми в складному становищі зараз знаходимось? В Російській Федерації почалася повною мірою передвиборча кампанія. Диктатор Путін намагається за будь-яку ціну втримати в своєму кріслі. Йому потрібні здобутки по Україні, йому потрібні тактичні успіхи. Відповідно, він буде гнати російські окупаційні війська вперед, і за чисельністю втрат в живій силі він точно не постоїть і техніки, і всю іншу. Тому чи буде противник продовжувати штурмові дії, так буде. Чи достатньо силам оборони засобів для того, щоб бути в паритеті перед ворогом? Ні, недостатньо. Нам потрібно більше гармат, нам потрібно більше боєприпасів, нам потрібно більше засобів БПЛА, як розвідувального, так ударного типу, автівок, які забезпечують логістику, броньованої техніки, легкоброньованої техніки і багато інших технічних засобів. Тому питання в наступному, що ми маємо об'єднувати зараз ту ситуацію водночас, яка склалася в Сполучених Штатах Америки між двома партіями, так, коли була об'єднана позиція республіканців-демократів, зараз за рахунок, теж за моїм переконанням, певного і російського лобі і певних впливів, намагаються розділити цю думку і блокувати будь-яким чином як фінансову допомогу, так і військову Сполучених Штатів Америки. Те ж саме відбувається в Європі. Тут дуже важливо звертати увагу світу на всіх рівнях, починаючи з передових позицій і закінчуючи найвищим дипломатичним представництвом нашої держави, про те, що Україна – це не локальний конфлікт. І ми воюємо не виключно за українську державність, за свою територію, за свою націю. Ми воюємо за світовий порядок. І якщо так станеться, що Росія буде мати, бодай, часткові успіхи по Україні, це негативно вплине в цілому на весь світ. Зокрема, і
на тих партнерів, які довго не можуть визначитися, вони згадними чи зрозумними. Останнє питання, якщо можна коротко, бо часу мало. Як військові на полі бою ставляться до конфлікту Зеленського і Залужного, який висвітлюють у всьому світі? Зокрема, вчора на «Українській правді» про це матеріал вийшов, «Вашингтон Пост» пише. От конкретно на фронті військові взагалі їх бентежить це? Чи приймають вони якусь сторону? Скажу вам так, що стосується конфліктної ситуації, а чи вона є, чи це надумані речі, це перше. Друге, тут я скажу мовою оригіналу, тому що перевести, напевно, не є можливо. Один із ключових принципів – розділяє властю. Тобто, так чи інакше, в тому числі Російською Федерацією, формується думка, що у нас всередині держави є суттєве протиріччя між органами державного управління і між високопосадовцями найвищого рівня. Саме тому ми маємо пам'ятати, що тільки стабільність, взаємопідтримка і уникнення чвар може дати нам позитивний результат. Я б не звертав уваги на поточний момент, на всі ці інформаційні вкиди і розділення полів, і можливі конфліктні ситуації, про які кажуть. Вже на своєму рівні маємо відпрацьовувати по завданням, які перед нами стоять. Політики політичною діяльністю займаються, керманичі держави, вести державу до перемоги. Ми на полі бою працювати, волонтери, суспільство допомагати силам оборони. І, зокрема, я хотів би щиро привітати всіх волонтерів, бо зараз подумав про те, що я сижу в волонтерській машині, одягнений в волонтерську форму, випив каву, яку мене пригостили, і це все було ще сформовано на початку повномасштабної війни. Зараз постачання війська трохи краще, але все одно волонтери – це та сила, яка дала можливість Україні вистояти і українській нації. Ну, це ви до того, що сьогодні День волонтерів. Міжнародний? Саме так. Міжнародний же? Саме так. Так, дякую вам за розмову. Юрій Федоренко, командир роти «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади, був на зв'язку. До зустрічі з вами. Дякую вам.